Муки на 1 літр 5 стаканів, 4 яйця, сахар по вкусу. Кулінар Ганна Коваль навчає ветеранів АТО, як готувати панкейки. Рішили приготувати блини, але готувати блини зовсім просто. Рішили ще внести якусь ізюмінку, тому вирішили приготувати панкейки. Отличие в тому, що блін – це зовсім тоненький, панкейк – це більш воздушне тесто. И блинчик можно приготовить с разными закусками. Панкейк, как правило, употребляют либо сгущенка, либо джем, либо кленовый сироп. Было очень просто, было безумно интересно. Каждый делился своим опытом. Мы делились опытом вот своим. Мастер-класс работает. Вот так я делаю все. Раз. Вот так делаю два. Демобілізований боєць АТО Володимир першим вирішив продемонструвати власні вміння у приготуванні млинців. Чоловік розповідає, вправність готувати стало йому у нагоді на фронті. Все залежить від того, хто заправляє на кухні. Коли такий чоловік, коли я заправляю, у мене везде порядок, і всі накормлені, всі напоєні, в хороших смислах цього слова. Тому що хочеться постійно якогось праздника, типу ти вдома. Вийшло отлично. Дівчинки – настоящі мастера. Я бы даже сказал, есть вторая сторона этого мероприятия. То есть пришли к хлопцам, мальчики. Мальчики должны уметь готовить. То, что касается блинов, это просто еще и традиция. Очень хорошая. Я ее люблю с детства, по мне видно, да? Що я люблю блини. Олександр служив у Нацгвардії, тримав оборону під Маріуполем. Згадує, що тоді таких смачних страв не вистачало. Вдома довіряє кулінарну справу дружині. Каже, на майстер-класі вивчив нові рецепти і спробує здивувати рідних. Нам привозили волонтери, готували, ну так, взагалі самі собі готували, а от саме таке, що на якісь праздники, да, нам привозили волонтери, і блини привозили, і... чтобы более так празднично было. Я первый раз, допустим, узнал поочередность, как лучше добавлять, чтобы не было там комочков. Я как-то все время жена блины делала. А теперь буду знать. Могу сам приготовить. Руслан Хохлов, Олександр Шалдибін. Новини 51-го.